Криворізькі освітяни прагнуть, аби діти у місті мали всі умови для розвитку, навчання і виховання. І їхні зусилля помітні. Понад 1500 дітей є переможцями, лауреатами та дипломантами обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів і змагань. Найталановитіші серед них входять до спілки творчо обдарованих дітей, яка діє в місті уже 15 років. Протягом 15 років кількість членів спілки творчо обдарованих дітей зросла з 35 до 104 чоловік. Члени СТОД – це юні обдарування з різних районів міста, які об'єднуються та працюють за жанрами, можна сказати. Це література і журналістика, це образотворче мистецтво, декоративно-вжиткове мистецтво та технічна творчість. Завдання міської СТОД протягом 15 років незмінна. Це головне – це пошук та підтримка творчо обдарованих дітей, популяризація та презентація їх діяльності. Святкову концертну програму для новачків СТОД підготували колективи Центру «Гармонія», а вручали грамоти та посвідчення юним обдаруванням фахівці міського управління освіти і науки разом з майстрами різних видів мистецтва. До речі, за рік члени спілки творчо обдарованих дітей стали учасниками 18 виставок. Ходжу до Центру «Гармонія» на малювання, театральний та танці вже 5 років. Займала дуже багато призових місць. Я займаюся лозовим плетінням і бісером. Сьогодні я сюди прийшла, я получаю СТОД. Для мене це дуже важливий шаг в моїй житті. В СТОДі ми всі відкриваємося, становимося ще гораздо більш дружніше. Літературною діяльністю займаюся з 2010 року. Маю певні досягнення, зокрема, у минулому році була переможцем міського етапу обласного конкурсу юних літераторів «Собори наших душ». І третє місце зайняла у номінації «Проза». Є лауреатом міської премії «Обдаровані діти Надія Криворіжжя» і членом МАДО. Сьогодні я прийшла на спілку обдарованих дітей для того, щоб подивитися концерт, і я хочу, щоб ця спілка з'єднала всіх дітей нашого міста і щоб наша країна була єдиною.